вас деньги есть какие-то? 10 тысяч насобираете? 10 тысяч чего? Гривен. Цю телефонну розмову зафіксували правоохоронці у Києві. Чоловік назвався другом українського військового та обіцяє за гроші повернути додому чоловіка, що зараз перебуває у російському полоні. Об'ясняю ситуацію. Мене звуть Костя, от этот начальник, от этой їхнього там. Короче, майор этот это мой друг хороший. З детства дружили. Я вже восьмерых вивез, от вчора двоих забирав. Половину скидуйте на карту. Половину отдадите мне под этим, на украинском КПП я его вывезу в 4 часа. Хорошо. А на цих кадрах поліцейські проводять обшук в оселі, де живе той самий чоловік, що телефонував. Затриманий не приховує, хотів заробити гроші в такий брудний спосіб. В Фейсбуці побачив об'явлення жени воєнного, про те, що вона іще свого мужа. Позвонив їй. И представился волонтером, сказал, что могу помочь ей вызволить ее мужа с той стороны. За даними людей у формі, затриманий та його спільники вже не вперше виманюють в людей гроші за такою схемою. Потерпілі погоджувались на умови зловмисників. Кошти перераховували на банківську картку. Затриманому правоохоронці повідомили про підозру за статтею шахрайства. Просять людей бути обережнішими. Шахраї зараз задіюють безліч схем, аби виманити в людей гроші. Михайло Минилюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, єдині новини.